Софії Шерстюк 13 років. У магазин вона ходить за касумкою і лоточками. Кілька років тому побачила, як птиця біля смітника заплуталась у пластиковий пакет. Відтоді, каже, в її родині змінили погляд на закупівлі. Замість звичайних пластикових пакетів ми з моєю родиною беремо ось такі шопери. Вони виготовлені з екотканини і абсолютно не вредять навколишньому середовищу. А замість скляночок, баночок, в яких ми хранимо продукти, ми використовуємо пластикові контейнери, саме такі. Ми заїхали в один з магазинів Сумської торгівельної мережі. Відсьогодні безоплатне розповсюдження поліетиленових пакетів під забороною. Завідувачка магазину не на камеру розповіла, що ціни на них поки не піднімали. Покупці, з якими ми поспілкувались про нововведення, кажуть. Смотря скільки, які об'єми будуть того, що ти будеш брати. А м'ясо, риба. Придется покупать мясо, рыбу. Вот да, мясо, рыба придется покупать. Во-первых, это экономит бюджет и как бы удовлетворяет всех, как нас, как природу. Вы готовы платить за это? Честно говоря, мы платим за все, абсолютно за все. И я думаю, со временем, если это будет идти на улучшение, я готов платить. Стараюсь в один пакетик вложить, а дома тоді його вынимать з пакетика, всі ці складувати в мусор. Ну, желательно, звісно, якщо бумажні були, то було б дуже добре. Постоянно хожу з сумкою, вже давно, вже, наверное, місяців 5. І як економить? Ну, звісно, ощутимо, як 3 рубля кожен раз економлю. Не підпадають під заборону пакети, які розкладаються від 1 до 4 місяців. Йдеться на сайті Міністерства захисту довкілля. Слідкувати за дотриманням нового закону мають у Держпродспоживслужбі. Зараз, говорить начальник управління захисту споживачів Володимир Єщенко, штрафувати поки нікого не будуть. До нового року це питання буде вирішено Кабінетом міністрів, будуть внесені відповідні пункти до наших уніфікованих актів і в разі надходження скарг або проведення планових перевірок, ну, десь після нового року будемо реагувати, значить, на це більш жорстко. Штраф, говорить Володимир Єщенко, 17 тисяч гривень. Екологиня Ольга Сухопара вважає, що мінімальна ціна на пакет, яку запровадили законом, це 2-3 гривні, має слугувати психологічним буфером. Досить ефективно, бо для більшості воно спрацює як такий психологічний бар'єр. Я не хочу платити там 3 гривні за пакет, я краще візьму свій, який в мене є, яким ще можна користуватися, або візьму там сумку, або будь-що. Тому на прикладі європейських країн, де запроваджені мінімальні ціни вже багато років, це показувало дуже хороший відсоток зниження споживання, близько 70%. Знаючи наш народ, не всі будуть це робити, на жаль. Але через рік, через 2, через 10? Ну, через 10 років, можливо, вже всі звикнуть до цього і якось, може, зміниться все.